Привіт, друзі! В мене для вас неприємна новина, а саме, що Польща потрапила до червоного списку в Україні, де при поверненні в Україну потрібно відбувати 14-денну самоізоляцію. Дивимось далі у відео. Як ви пам'ятаєте, друзі, що раніше Польща була в зеленій зоні, де при поверненні в Україну не потрібно було проходити самоізоляцію. Але вже починаючи від 1 серпня 2020 року самоізоляцію обов'язково проходити, також обов'язково встановлювати додаток «Дій вдома», де потрібно прив'язати свій український номер телефону. Там можна вказати лише український номер телефону. Тому якщо ви повертаєтеся із-за кордону і у вас немає сім-карти української, то її потрібно просити в перевізника для того, щоб він вам її допоміг знайти або ж придбати вам, або ж інші моменти, які вам потрібно буде дізнатися в авіаперевізника чи перевізника, яким ви будете перетинати кордон. Також, друзі, Україна надає таку можливість, що можна здати ПЛР-тест упродовж 48 годин після перетину кордону, і таким чином, якщо тест буде негативний, то ви звільнитесь від самоізоляції. В іншому випадку, якщо ви не здасте тест, то будете відбувати 14-денну самоізоляцію по тій адресі, яку вкажете в анкеті, коли будете перетинати кордон український, тобто прикордонній службі України надасте цю інформацію. Також, друзі, хотів би додати, що діти до 12 років звільняються від самоізоляції. Також, де можна здати ці тести, я вам прикріплю посилання на цю статтю з офіційного сайту Прикордонної служби України Visit Today, де вони публікують все для іноземців, ну і також для українців актуальну інформацію щодо перетину кордону. І ви зможете самостійно побачити список зеленої зони та список червоної зони, де з яких країн можна при поверненні самоізоляцію не проходити або ж проходити. Ну і з червоної зони потрібно її проходити. Також, друзі, як я вже сказав вище, що встановлення додатку «Дій вдома» обов'язково потрібне. Мені дуже цікаво тим людям, які ще не мають кольорового телефону, як це буде можливо зробити. Ну, я просто не уявляю цього. Також, наскільки я пам'ятаю останні ситуації про те, що додаток «Дій вдома» не на всіх телефонах підтримується. І у когось виникали проблеми. І про це мені писали наші підписники, за що мені дуже прикро про нашу Україну. Але в Польщі, друзі, те ж саме, що домова карантина, тобто додаток, який потрібно встановити на телефон свій, також не завжди встановлюється. І в такому випадку до вас просто приїжджає поліція. Знову ж таки, в цій статті, де описано нові правила перетину кордону в Україну з Польщі, не написано, що і як робити, якщо додаток неможливо встановити. Також, друзі, перелік лабораторій, де можна здати цей тест, описаний на тій сторінці, посилання на яку я залишу. З інших лабораторій, друзі, чи з-за кордону тести не будуть прийматися. Самовільно покидати місце ізоляції заборонено. В разі зміни адреси вам потрібно буде сконтактуватися із однією зі станцій, там де можна здати ПЛР-тест. Тобто список ви знову ж таки знайдете за посиланням, яке залишу в описі під цим відео, або ж телефонувати до Міністерства охорони здоров'я на гарячу лінію і дізнаватися всі деталі щодо проходження самоізоляції. Цікаво, друзі, чи буде цей тест платний, чи він буде безкоштовний? Чи спеціально Україна зробила так, щоб українці, які будуть повертатися, можна сказати, з тих країн, де найбільше українців працює в теперішній час, що їм доведеться ще платити за ПЛР-тест. Але я гадаю, друзі, що в ті перші 48 годин, якщо ви будете його здавати, то вам це обійдеться безкоштовно, тобто нічого не потрібно буде платити за це. І якщо, друзі, ви вже перетнули український кордон і вас заставили встановити додаток та заповнити анкету і відбувати самоізоляцію в Україні, напишіть, як це все відбувалося. І також не забудьте написати, чи встановили ви додаток «Дій вдома» і як він у вас працює, як це все відбувається. Також хотів би додати, що на те, щоб дістатися до свого місця самоізоляції, дається 48 годин. Це є дуже важливо для тих, хто цього не знає. Також, друзі, не забувайте коментувати та писати свої історії, як ви перетинали кордон в Польщу чи в Україну, що там відбувалося, як ви довго стояли в черзі, як до вас відносилися прикордонники. Це дуже важливо для наших підписників, адже кожен із цього може взяти собі якусь краплинку інформації і в майбутньому просто не попадати на ті
ж самі граблі, що колись потрапили ви. І ті підписники, які це дізнаються, будуть дуже вдячні вам за це. Також можете писати ваші історії про роботодавців, з якими у вас не склалися добрі відносини. Це також буде корисною інформацією. Сподіваюся, друзі, що я зміг надати вам чітку та змістовну інформацію. Якщо у вас залишились додаткові питання, ви можете це написати в коментарях. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.